Вітаю вас. Сьогодні традиційно маємо можливість поспілкуватися із головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю вас. Пане Андрію, треті роковини трагічних подій на Майдані. Україна згадує героїв Небесної Сотні. Ми бачимо, що і парламент виконує свій певний соціальний обов'язок, тому що і порядок денний був насичений, і є рішення Верховної Ради України. А як ви оцінюєте ці результати? Ну, перш за все, хочу підтвердити, що 20 лютого – це для усіх українців завжди буде пам'ятним днем. І в той день, коли загинули більшість учасників протестних акцій на Майдані, яких ми називаємо Герої Небесної Сотні, фактично ця подія перевернула історію і України, і перевернула історію без перебільшення і Європи, і світову історію. Перевернула. Україна стала на шлях європейського розвитку, і Україна розпочала свою боротьбу за незалежність. Фактично тоді, 20 лютого, на Майдані, а я тоді був, і це все відбувалося і на моїх очах, і брав участь в тих подіях. Це був такий перший великий бій за незалежність, і пізніше ця боротьба перенеслась на схід. Але фактично в той день відбулись переломні події на Майдані. І тому з першого дня, з перших хвилин роботи Верховної Ради України для мене було завданням, щоб ми розпочали з вшанування тих подій, але не просто вшанування як спогад, а прийняття конкретних рішень, які би дозволили українській державі дати більш вагомий соціальний статус для тих родин, які втратили своїх близьких, рідних під час розстрілу Небесної Сотні. І тому першим законопроектом, який був поставлений мною в порядок денний, це був проект закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. І там запроваджена норма, пропонується норма, щоб тих, хто був поранений на Майдані, хто здобув інвалідність в результаті боїв на Майдані, щоб їх прирівняти до учасників бойових дій і таким чином, щоб вони мали ті ж самі родини і сім'ї, і люди, які були поранені, які отримали інвалідність, щоб вони мали такий самий соціальний захист від держави, який мають і учасники бойових дій. Ми прийняли цей законопроект в першому читанні і домовились, що доопрацюємо його спільно з родинами Героїв Небесної Сотні. Я зустрівся з ними, ми створили таку неформальну робочу групу, щоб спільно виробити всі положення цього законопроекту, щоб до другого читання він, будь-які норми, які можуть мати дискусії, були вилучені. І я сподіваюся, найближчим часом, спільно в консультаціях з родинами Небесної Сотні, ми зможемо вийти на прийняття вже остаточного рішення по цьому закону. Другим питанням, теж важливим, це було питання про надання житла військовослужбовцям, родинам військовослужбовців, які загинули під час бойових завдань, виконання бойових завдань. Цей законопроект підготувало Міністерство оборони, але Верховна Рада його підтримала. І теж це важливий момент соціального статусу родин тих, які загинули на фронті. Серед знакових законопроєктів в перший день нашої роботи можна назвати і постанову про вшанування героїв України, яка передбачає проведення пояснень і інформації про героїв, які полягли за Україну, про українські переможні бої. Але, напевно, одним з найважливіших це було рішення Верховної Ради України про виділення земельної ділянки на вулиці Інститутській для спорудження меморіалу Героїв Небесної Сотні. Вже кілька років це питання не може вирішитись із-за часто бюрократичних неузгоджень, і за ініціативи і президента України був запропонований цей законопроект, який дозволяє вирішити і зняти всі бюрократичні перешкоди і державою передбачити місце для встановлення меморіалу. Я сподіваюся, що чим швидше буде зроблено все можливе, щоб меморіал Героїв Небесної Сотні постав на місці наших боїв. А як в цілому оцінюєте роботу парламенту цього тижня? Ви постійно кажете про те, що обов'язок кожного народного депутата бути присутнім і голосувати, і працювати в сесійній залі.
Ці слова на сьогодні розуміють депутати? Вони розуміють, що вони живуть в час війни? Ви знаєте, не можна узагальнювати, тому що в Верховній Раді більшість, багато депутатів є дуже активними, дієвими, працездатними. І багато законопроєктів, які підготували, власне, депутати, вони активні і дієві, вони, власне, дозволили нам провести реформи в багатьох сферах. Але є певна частина депутатів, власне, які несумнівно ставляться до своїх обов'язків, можу так сказати. І мені довелося цього тижня досить жорстко вказати на це. Я висловився з трибуни Верховної Ради, що відсутність депутата на засіданні Верховної Ради – це є і підло, і це є зневага до наших бійців на фронті, які захищають там свою країну. І хоча цей тиждень був дуже непростий, ми кожного дня мали і протестні заходи, ми кожного дня мали заходи, які були організовані біля стін Верховної Ради. Ну і я перебував в постійному діалозі з протестуючими. Але тим не менше, цього тижня ми прийняли 65 постанов, ми прийняли 4 закони в першому читанні, 4 закони ми прийняли в цілому, і 3 закони були відправлені на повторне перше або на повторне друге читання. І попри те, що була непроста атмосфера, попри те, що були дискусії, попри те, що були моменти, коли депутатів було недостатньо в залі, їм і доводилось їх закликати в зал, тим не менше цього тижня, як і всі попередні тижні, була активна, результативна, системна робота Верховної Ради України. З приводу Дня Криму у Верховній Раді ми побачили, що такі нові традиції приживаються в парламенті і урочисто, і водночас нагадують ці заходи про те, що Крим, він анексований, він окупований. Чи є у влади на сьогодні стратегія повернення Криму? Чи може парламент стати майданчиком для напрацювання цієї стратегії? Справді, для нас це було символічне рішення. І я, коли проголошували в парламенті День Криму, це було не просто культурологічний захід. Цей захід має дуже важливе символічне змістове значення. Ми нагадуємо, що Крим – це Україна. Ми нагадуємо, що Україна робить усе можливе, щоб окупанти покинули українську територію. І найголовніше, щоб показати усім, що Україна не буде вести ніякої торгівлі і політичних дискусій з приводу статусу Криму. Крим був, є і буде українським. І вчора у Верховній Раді ми це ще раз підтвердили. І, звичайно, підтримали наших побратимів, кримських татар. Ми розуміємо біль і трагедію всіх, хто змушений був покинути Крим. Але до кримських татар, до їхньої трагедії є особливе відношення, тому що вони в минулому столітті вже мали таку трагедію, коли фактично їх російський імперіалізм виселив з їхніх місць, де вони жили, де жили їхні сім'ї, де їхні жили діди-прадіди. І тільки за незалежною Україною вони почали повертатися на місця, де могили їхніх дідів, де могили їхніх прадідів. І знов російський імперіалізм, як і в минулому столітті, фактично зараз на наших очах, на очах всього цивілізованого світу, знов проводить репресії проти кримських татар, і вони змушені покидати свої землі. І тому в День Криму ми і їм віддали шану, і їх запевнили, що українська влада не піде ані на жодні дискусії з приводу статусу Криму, і ми зробимо усе можливе, щоб чим швидше змусити російського окупанта звільнити українські території. Пане Андрію, досить активно і експертне середовище, і депутати обговорювали рішення Путіна про те, що Російська Федерація буде визнавати документи самопроголошених республік ЛНР та ДНР. Що це означає? Чи це означає, наприклад, що Росія виходить із Мінського процесу? Як Україна повинна на це реагувати? Ну, перш за все, ми можемо тим рішенням ще раз підтвердити перед світом, що Путін визнає свою агресію і визнає свою участь і агресії. І це рішення про визнання паспортів бандформувань, воно тільки підтверджує, що він і є організатором і сценаристом агресії і вторгнення на територію нашої країни. Я хотів би закликати тільки українських громадян, які зараз перебувають на окупованих територіях, не йти на ці правила, які нав'язує Путін.
не брати тих бандитських паспортів, так званої ЛНР і ДНР, тому що це шлях в нікуди, і це шлях, який ще більше відрізає їх від України, а я впевнений, на території окупованій лишилась величезна кількість наших громадян, які підтримують українську державу, які розуміють і чекають, коли їхні землі будуть звільнені, і їм треба дати впевненість, що цей час буде незадовго, і йти на ці політичні ігри, які проводить Путін з визнанням паспортів, нема сенсу, нема необхідності, і вважаю, що нема жодної потреби бути власником бандитського паспорту терористичних угрупувань, бо це може бути тільки проблемним, а не позитивним фактором у вирішенні конфлікту і у вирішенні звільнення окупованих територій. Хотілося б говорити і позитивні новини, і відзначити і заслугу дипломатів наших, і зусилля депутатського корпусу, те, що от Нижня палата Нідерландів ратифікувала угоду про асоціацію. Довго про це говорили, сьогодні є рішення, чекаємо і рішення Верхньої палати. Як ви можете оцінити, чи відчуваєте, що і ви були причетні, як Голова Верховної Ради, до цього? Це були дуже довгі дискусії. Ми довго чекали цього дня. І доводилось провести величезну кількість зустрічей не тільки з керівництвом, бо я бачився з головою Сенату, а я бачився з представниками усіх політичних сил і навіть опозиційних лівих, які були ініціаторами, власне, референдуму свого часу. І вважаю, що те, що ми змогли вийти на позитивне рішення Нижньої палати парламенту, це перемога всієї української дипломатії і парламентської в тому числі, бо я кілька раз бачився з головою Сенату, говорив і проводив дискусії з всіма представниками фракцій. І те, що в результаті ми змогли вийти на це рішення, це великий успіх. І це ще більше скріпляє і Європейський Союз, ще більше скріпляє антипутінську коаліцію, яка демонструє, що їй не вдасться Європу між собою посварити по питанню України. Я сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо і рішення Сенату, рішення Верхньої палати, і цей процес прийняття рішення, він вже є запущений, і я впевнений, скоро ми вийдемо на остаточне позитивне рішення. Ну і на завершення ви відбуваєте з офіційним візитом в Японію. На що сподіваєтесь, з чим їдете, і наскільки можна сподіватися на те, що буде налагоджена більш активна парламентська робота на рівні законодавчих органів? Японія для України є дуже важливим стратегічним партнером. Особливо під час головування Японії у Великій Сімці Україна відчувала величезну підтримку. І ми продовжуємо цю підтримку відчувати від Японії у всіх сферах. В сферах фінансової допомоги, в сферах економічної співпраці. Інвестиції в Україну з Японії продовжують зростати і зростати. І окрім того, Японія дуже розуміє проблеми України, бо має подібні з тою ж Російською Федерацією і відчуває на собі агресивну політику Путіна і агресивну політику Російської Федерації. І тому більш щільне налагодження міжпарламентських відносин є вкрай важливе. Тим більше цього року ми проголосили рік Японії в Україні, і це важлива подія і для наших японських колег. І тому під час візиту я буду бачитись і з спікером Верхньої, і Нижньої палати, з міністром оборони. Я буду на одній з військових баз, і передбачений мій виступ і моя лекція в Інституті міжнародних відносин. І сподіваюся, що ця поїздка дозволить нам скріпити відносини і зробити більш динамічними відносини не тільки в міжпарламентських відносинах, а й в міждержавних відносинах. Дякую за розмову. Дякую вам.